Парламент України схвалив проект закону щодо збільшення штрафів за порушення ПДР. За проголосували 282 народних обранця. Дані положення ще повинні ухвалити в цілому. Однак основні тези вже відомі. Проєктом документу пропонується підняти санкцію за порушення правил використання ременів безпеки чи мотошоломів з 51 до 510 гривень. Штраф за керування транспортним засобом, не зареєстрованим належним чином або без номерного знака, запропоновано підвищити з 170 до 510 гривень, а за повторне порушення будь-якого з цих пунктів – з 255 до 680 гривень. Штраф за порушення правил проїзду перехресть, проїзд на заборонений сигнал світлофора, недотримання безпечної дистанції та використання мобільного телефону за кермом парламентарі пропонують підвищити з 425 до 510 гривень. А от санкцію за перевищення встановлених обмежень швидкості руху більше як на 50 кілометрів на годину зросте з 510 до 3400 гривень. Залишення водіями транспортних засобів місця дорожньо-транспортної пригоди, до якої вони причетні, передбачено підвищення штрафу з 255 гривень до 3400 гривень або позбавлення права керування транспортними засобами на строк 6 місяців або адміністративний арешт на строк від 10 до 15 діб. За керування без прав штраф підняли з 510 до 20 400 гривень з позбавленням права сідати за кермо на термін від 3 до 5 років з оплатним вилученням транспортного засобу чи без такого. Однак розмір фінансового покарання за керування в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння залишився незмінним, але передбачається можливість позбавлення прав на термін 3 років чи адміністративного арешту на 10 діб за повторне порушення. Ілля Колтунов та Ігор Луханін. Харківські «Звістія».